Сьогодні 23 грудня. Випав сніжок такий у нас. Взяв я собак і прийшов постріляти. Покажу зараз. Є у мене такий гражданський АКС. Називається Сайга М3 ЕХП. Ось такий. Номер показувати не буду його. Така сайга. 2007 року випуска. Ну, такий собі гражданський автомат Калашникова. Калібр 8.62×39. Такий. Брав я його на руках. Тому що нових таких вже немає, так як Росія нам зараз нічого із оружия не поставляє. Ну, він ще в 2007 году був куплений, то завод «Іжмаш» ізготовляв його. Що по ньому розказати? Ну, що, автомат Калашникова, та все. Хоча він там карабін, ну, для мене це автомат. Прицельна планка на ньому на 300 метрів циферблат стоїть, але щелчки, далі можна його виставляти так, як треба, можеш посчитати по щелчках. Ну, але смисла я не бачу, більше ним стріляти, це реально ти ні в що не попадеш. Так, є у мене такі два магазини тут. Ось один. Бінокля взяв, така РДшка в мене. Виходить, так як дивиться, один магазин 5,45. Цей 7,62, але цей, що 5,45, так само можна вставити патрон 7,62×39. Тікай. Отако воно, зараз я їх притулю два до кучі. І видно, яке розстояння справа 7,62×39, а зліва 5,45. Сюди просто менше влазить патронів, якщо магазин без ограничителя. Ну, у мене стоять ограничителі тут на 10 патронів. Як по нашому законодавству більше не можна, як 10 патронів в магазин. У мене стоять ограничителі тут такі. Ну, сюди без ограничителя влазить 15 патронів, сюди 30. Так, ну, зараз стріляти буду вон туди, там поставив я мішень. До мішені шагами розчитав 50 метрів. Тут такий кар'єр. Це я тут. Буває, виходжу, стріляю сюди. Ну, зараз покажу, як воно, що воно. Карабін я вибирав цей. Поки я його купив, я багато обдивився екземплярів. Ну, більш мені припав оцей, тому що наші, ті, що огражданюють, наші МКМ і Форд, ну, не понравились вони мені. Чесно кажучи, не хочу я їх обіжати, ці наших производителів, огражданювателів, ну вони огражданюють халтурно і так, кустарно сильно. Обдивився їх, і ціна там на нього космічна. По-моєму, $850 на даний момент він стоїть, їхній карабін. І теж він же ж не новий, він же знятий з хранення, із складів. Ну, із 2014 року, наскільки я знаю, що наші вже не огражданюють автомати Калашникова. Ну, зараз постріляємо, зараз покажу. Так. Зараз поставлю магазин 5,45. Він трошки болтається отак, значить, так то все нормально. Дивимося. Куди я там попав? Ніка. Так. Ітого. П'ятерочка. Восьмерочка і десяточка на 50 метрів.
Я думаю, це результат непоганий. Без упори я стріляв просто з позиції стоя. Ну, це так. Так що такий карабін. Доволі. Класна штука, мені подобається. Мені принципово було, щоб він був складний. І приклад, щоб складався в бік. Ну, такий був у мене в армії. Через що він мені такий понравився, і так я його такого я купив. Так що це такий апарат. Ну все, на цьому все. Зараз постріляю ще з цього. Тут ще сталося в мене. Я взяв 10 патронів. Там осталося 7. Сюди я зарядив 3, сюди 7. Ну все тоді. Так що такий АКС. Для мене це АКС. Хто там як хоче, так називає, нехай його. Ну все. Брав я його не для охоти, звісно, тут ніяких цих, тому що з таким у нас немає ні на що охотитися тут. Просто взяв, як то кажуть, для самооборони і так постріляти. Що там? Так, ну на цьому все.